Українську стрічку «20 днів у Маріуполі» визнали кращим документальним фільмом. Україна отримала перший Оскар у своїй історії. Церемонія вручення премії відбулася сьогодні вночі. Основне про документальний фільм «20 днів у Маріуполі» далі у випуску несеться. Кіноакадемія вважає, Оскар – це не політична подія. Але ми можемо згадати багато прикладів, де Оскар нагадував про політв'язнів, кліматичні проблеми, дискримінацію та суперечливу політику США щодо мігрантів. До речі, на цьогорічному знову говорили про Трампа. Звісно, українці пригадають й інший приклад. Пам'ятаєте, минулого року Зеленському відмовили у виступі онлайн під час кінопремії. Тоді президенту України не дали можливості нагадати багатомільйонній аудиторії Оскара про війну. Але цього року це зробив документальний фільм. Український режисер Мстислав Чернов вже зі сцени виголосив потрібні слова. I'm honored. But probably I will be the first director on this stage who will say I wish I've never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians. I wish for them to release all the hostages, all the soldiers who are protecting their lands, all the civilians who are now in their jails. Отже, далі трохи розповім про команду, яка працювала над фільмом. Стрічка розповідає про перші дні вторгнення російської армії до Маріуполя у 2022 році. В той час там працювала команда репортерів Associated Press. Протягом 20 днів вони знімали місто, що перебувало в облозі. І в якийсь момент ці журналісти стали єдиними, хто залишився працювати в Маріуполі. Звісно, нам знайоме ім'я режисера – Мстислава Чернова. «20 днів у Маріуполі» – його режисерський дебют. І загалом Чернов – воєнний кореспондент з Харкова. Раніше висвітлював події Революції Гідності, наслідки збиття малазійського Боїнга біля Донецька, також зафіксував поранення активіста під час протестів у Мінську у 2020 році. І чоловік, до слова, тоді помер. Також Чернов працював у Сирії та Іраку. Ми також знаємо прізвище фотографа Євгена Малолєтки. Саме завдяки його фотографіям вдалося, зокрема, розповісти світу правду про авіаудар по пологовому будинку в Маріуполі. Але є ще одна людина, яка також ризикувала власним життям, збираючи тоді матеріали про воєнні злочини росіян в місті. Це журналістка та продюсерка Associated Press Василіса Степаненко. Коли ми безпосередньо вже були в Маріуполі, ми просто документували події, які навколо нас відбувалися, як журналісти. І приїхали ми в Маріуполь за годину до початку повномасштабного вторгнення, адже ми розуміли, що якщо все ж таки це станеться, то, скоріш за все, Маріуполь буде найголовнішою ціллю, одною з найголовніших, тому що це найбільше місто в Донецькій області. Серед кадрів, які зрештою увійшли до фільму – похорон маріупольців у братських могилах, наслідки авіаудару по пологовому будинку та робота медиків. Моя колега поспілкувалася з одним із героїв фільму. Олександр у стрічці реанімував дитину. Да, покажіть цьому путінському пилу, от ці очі, от цього ребенка, плачучих врачів. Отошли. Я сам к ним подошел и спросил, что вы тут делаете. Они сказали, мы корреспонденты, вот в приемном отделении находимся. Я им сказал, а что вы здесь находитесь? Пойдемте, я говорю, покажу вам все. Мир об этом должен знать. Бежите за мной. И они побежали за мной. Со временем, может, это все забывается, плохое забывается, хочется дальше жить, стремиться к лучшему и не вспоминать те ужасы, которые там были. Вот. Таким образом хотелось довести миру, что такое война, что такое гибель невинных людей, невинных детей и просто мирных жителей города. А на 21-й день Чернову, Малолєтці та Степаненко вдалося виїхати з Маріуполя гуманітарним коридором. І одним із складних завдань на тому етапі було взагалі зберегти 30 годин відзнятого власного матеріалу і картку бойової медикині Тайри, яку пізніше росіяни взяли в полон. Про історію створення фільму режисер розповідав раніше в інтерв'ю «Суспільне культура». Цю картку наша продюсерка Василіса Степаненко вивозила взагалі в тампоні.
Інші жорсткі диски ми поховали там в машині, під сидіннями, в обшивці. Чернов пояснив, важливо було вивести саме оригінали відео. Не з думками про майбутній фільм, а для майбутніх засідань в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Якщо колись буде суд, то потрібні оригінали, саме коли, які були зняті. Експорт, який зроблений там на наступний день, який передали через інтернет, він, ну, це не працює. «20 днів в Маріуполі» вже став найкасовішим документальним фільмом в історії українського кінопрокату. Напередодні премії букмекери ставили на перемогу української стрічки. Утім, мати просто хороший фільм недостатньо. Український фільм потрапив у номінацію ще й завдяки американським продюсерам та потужній промо-кампанії. Треба створювати маркетингові кампанії, стратегії і так далі. І насправді «Оскар» – це одна з найдорожчих кампаній, яку тільки можна собі уявити. Роль американських продюсерів, їхня підтримка. Я впевнена, що там суперпотужна команда працює публіцистів. Ну, без цього просто неможливо на цьому ринку працювати. Про фільм говорили з моменту його першого показу. Рік тому на кінофестивалі Sundance він здобув свою першу нагороду – приз глядацьких симпатій. Серед інших нагород має й премію гільдії режисерів Америки та премію BAFTA, а також пуліцерівську премію. Оскар – не міжнародна, а американська нагорода, але так вже склалося, що саме ця кінонагорода популярна у світі. І на фільми, які перемагають, аудиторія звертає особливу увагу. А саму церемонію дивляться мільйони людей. Наприклад, минулоріч нагородження дивилися майже 19 мільйонів глядачів. Тобто, ви розумієте, масштаб церемонії як майданчика. Відповідно, завдяки «Оскару» новини про Маріуполь та Україну на певний час знову з'являться у світових ЗМІ. Оце найважливіше для мене, щоб після того, як вони подивилися цей фільм, в них в глядачів виникає два питання. Як допомогти українцям? І друге, як це показати росіянам? І щоб трохи розуміти, з якими конкурентами мала справу українська команда, розповім трохи про інші роботи у номінації «Найкращий документальний фільм». Головним конкурентом була робота «Вічна пам'ять». Це історія журналіста з Чилі Аугусто Гонгору, який останні 20 років живе з хворобою Альцгеймера. «Чотири дочки» – історія туніської жінки, яка втратила двох із чотирьох своїх дочок. «Боб Вайн – народний президент» – це фільм про лідера угандійської опозиції. І «Вбити тигра» – про індійського селянина. Троє чоловіків зґвалтували його 13-річну дочку, і батько намагається домогтися правосуддя. Фільму «20 днів у Маріуполі» вдалося створити відчуття присутності. За словами режисера, ви дивитеся на жахіття війни буквально впритул. Через це українська аудиторія розділилася на тих, хто дивився стрічку крізь сльози, та тих, хто морально не готовий занурюватися в цю реальність знову. Поділіться своїми враженнями від документального фільму «20 днів у Маріуполі», якщо ви дивилися його, або чи вплинула головна нагорода на рішення все ж подивитися стрічку. Чекатиму на ваші думки в коментарях під цим відео. І наостанок додам новину, яка теж пов'язана із військовими злочинами росіян в Україні. Мова про Чернігівщину та село Ягідне. Там у березні росіяни зігнали місцевих жителів у підвал школи. 368 людей, з яких 69 дітей, майже місяць перебували у підвалі без вентиляції. 10 людей тоді померли через задуху, нестачу води та їжі. І от сьогодні Чернігівський райсуд оголосив заочні вироки 15 російським військовим. Вони отримали по 12 років позбавлення волі. Раніше розслідувачам Суспільного вдалося ідентифікувати російського офіцера із позивним «Кльон», який віддавав накази у Ягідному. Завдяки розслідуванню правоохоронці оголосили йому про підозру. І цей матеріал має назву «Кльон. Знайти воєнного злочинця». Ви можете переглянути розслідування на нашому каналі за посиланням, яке бачите зараз на екрані.